Час новин на відкритому. В студії Альона Грибельник. І про події понеділка від наших журналістів далі у випуску. Плюс два. За добу на Дніпропетровщині виявили два нові випадки коронавірусної інфекції. Обидва у Дніпрі, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом у регіоні COVID-19 лабораторно підтвердили у 1209 людей. Більшість з них вже подолали недугу. Під наглядом лікарів зараз залишається 144 жителі області. Тегеран передав чорні скриньки зі збитого літака МАУ до французького бюро розслідування та аналізу безпеки цивільної авіації. Про це йдеться в телеграм-каналі президента України. Бортові самописці прибули до Ліона ще в суботу в умовах підвищеної секретності. Участь у розшифруванні також беруть українські експерти Національного бюро розслідування авіакатастроф. Процес розпочнеться з узгодження методики зчитування інформації зі скриньок, потім практична частина робіт. Нагадаємо, авіакатастрофа сталася у січні 2020-го. Літак впав практично зразу після зльоту з аеропорту. Всі пасажири та члени екіпажу загинули. Під Дніпром зійшли з рейок два вантажні потяги. Аварія сталася вночі на перегоні Воскобіння-Верхньодніпровськ, повідомляє прес-служба Придніпровської залізниці. Вантажний поїзд зупинився через спрацьовування автогальма. Під час огляду локомотивна бригада виявила, що з рейок з'їхали три вагони і висипався вантаж. Зустрічний вантажний поїзд загальмував. Однак наїхав на розсипаний вантаж. Аварія спричинила затримку електричок та поїздів в обох напрямках. Залізничники кажуть, рух на перегоні відновили, а спеціальна комісія приступила до розслідування інциденту. Конкурс підсумували, кращі проєкти обрали. У Гом'янському визначили переможців програми «Бюджет участі». Сучасні зелені зони, графіті, спортивні майданчики, медичне обладнання та ідеї з цифрової освіти. Загалом цьогоріч на конкурс подали понад 120 ініціатив. Конкурсна комісія обрала 20 проєктів переможців. Про декілька з них у нашому наступному сюжеті. Кам'янчанка Катерина перемагає у бюджеті участі вже втретє. Всі її проєкти спрямовані на розбудову території біля школи, де вона колись навчалася. Попередні ініціативи дозволили облаштувати подвір'я навчального закладу номер 34 футбольним полем та дитячим майданчиком. Цьогоріч дівчина подала два проєкти. Один з них – встановлення спортивних тренажерів. Дана школа, 34-та, це є єдиний культурний центр на селищі. І тому, коли ми реалізували перші два проєкти, до нас почали надходити запити, що класно було б ще доробити вже цю спортивну зону, щоб вона вже була повноцінною, охоплювала максимальну кількість видів спорту, і щоб люди змогли після роботи відпочивати тут разом з дітьми. Другий проєкт Катерини переміг у категорії «Інфраструктура». За нього проголосували понад 1500 мешканців. Ініціатива допоможе упорядкувати пішохідну зону по вулиці Дорожня. Дівчина каже, це територія навколо школи і вона у вкрай незадовільному стані. Багато людей кожного дня проходять, дуже багато молоді, тому що тут два магазини, які розташовані біля школи. І тому, власне, вирішили починати взагалі таке розбудовувати, скажімо так, цю інфраструктуру, вкладати ці всі тротуари саме з лицевої сторони навчального закладу. І далі, можливо, будемо ще якісь проекти коли робити, вже тоді будемо далі вкладати ці тротуарні доріжки. А от Кам'янська лікарня номер 7 участь у конкурсі бере вперше. В медичному закладі кажуть, завдяки проєкту «Не будь байдужим», який переміг у бюджеті участі, вони придбають приліжковий монітор та аспіратор. Ми дуже раді, що ми знайшли відклик у наших горожан, і горожани проголосували за нас. Нам безумно приємно. І ми раді, що ми побіділи. Нам необхідно було отримати монітор пацієнта і медичний відсос. Це дуже важливо, особливо в ті часи, коли вночі у важких хворих, щоб не пропустити, вовремя відреагувати. Цьогоріч містяни та комунальні заклади подали на конкурс понад 100 соціальних проєктів. Підтримати можна було по одній ініціативі в кожній з чотирьох номінацій. Загалом проєкти підтримали понад 35 тисяч кам'янчан. На їхню реалізацію з міського бюджету виділили майже 4 мільйони гривень. Це міські ініціативи, які повинні бути безкоштовними та загальнодоступними. Тобто це основні критерії, за якими подаються громадські проєкти, за якими вони аналізуються з самого початку. І вже потім, яким чином визначаються переможці? Звісно, за рейтингом, за голосами мешканців. 20 проєктів переможців бюджету участі планують втілити до кінця поточного року.
Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Затишна оселя для дітей-сиріт. У Покрові зводять малий груповий будинок. Там разом з вихователями та психологами мешкатимуть 10 сиріт і дітей, які позбавлені батьківського піклування. Одноповерховий будинок вже із покрівлею, утепленим фасадом та вікнами. Нині у розпалі роботи всередині. Будівельники завершують прокладати інженерні мережі. Готують приміщення під оздоблення. Вже зробили стяжку підлоги. Зараз монтують на стінах каркаси під обшивку гіпсокартоном. Підрядники також розпланували територію, вирівняли ґрунт під дитячий майданчик. Кажуть, він буде із нетравматичним гумовим покриттям, каруселями та гойдалками. Перед входом до будинку облаштують простору терасу. Це наш проєкт «Родинний затишок» від обласного бюджету. Ми зробимо 5 малих габаритних будинків для розміщення діточок. Ідея яка, що ми переміщаємо з інтернатів дітей до таких домівок сімейного формату. Тут буде жити 10 дітей з 5 педагогами. Поліція Дніпра відкрила кримінальне провадження за фактом побиття жінки в маршрутці. Конфліктна ситуація сталася на вихідних в автобусі 101-го маршруту. Дівчина заплатила за 2 місця, щоб їхати самі, однак це не сподобалося іншим пасажирам. Словесна суперечка закінчилася бійкою. Потерпіла відмовилась писати заяву, але в Шевченківському відділі поліції до журналу «Єдиного обліку» зареєстрували факт побиття. Рішення за даним матеріалом ухвалять найближчим часом. У П'ятихатському районі викрили нарколабораторію, де знайшли наркотики на понад 5 мільйонів гривень. За попередніми даними слідства, до складу злочинної групи входили декілька місцевих жителів. Теплицю з усім необхідним для вирощування великих партій канабісу зловмисники облаштували у приватному домогосподарстві одного з фігурантів. Під час обшуків поліцейські та співробітники СБУ знайшли майже 400 кущів канабісу, 2 кілограми готового наркотику та обладнання для вирощування і обробки нарковмісних рослин. Все вилучене направили на експертизу. Наразі слідчі встановлюють усіх учасників злочинного угруповання. В Марганці пожежні боролися з масштабним займанням в екосистемі. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що на відкритій місцевості неподалік житлового масиву горить суха рослинність. Вітром вогонь розносила у різних напрямках. Площа займання швидко збільшувалась, а їдкий та густий дим відносила до проїжджої частини. Гасили загоряння рятувальники 2 відділень. Вогняну стихію приборкали за 2,5 години. Вона знищила сухостій на площі 4 гектари. На Дніпропетровщині в розпалі жнива 2020. Наш регіон входить до трійки лідерів по врожаю ранніх зернових культур – ячменю, гороху, ріпаку. Наразі активно збирають пшеницю. Експерти прогнозують, цьогорічний врожай пшениці буде ліпшим, ніж 2019-го. На Косовиці побували наша Лідія Дмитрашко. Жнива у розпалі. Аграрії Дніпропетровщини вже зібрали 1 мільйон тонн зерна. Пан Олександр прогнозує, його аграрне підприємство цьогоріч зможе зібрати 3,5 тонни пшениці з 1 гектара. Це в 1,5 рази більше, ніж торік. Один колосок – це 1 грам зерна. Це немного. Ну, в даний момент, я тут думаю, у нас десь 0,8, більше нету. Пшениця год сложний, була тепла зима, були осадки, тобто пшеницю воно просипалась зимою. Попри неідеальні природні умови, врожай гарної якості, розповідає аграрій. Качество зерна вище, класність зерна, процент білка і клітинів в ньому більше. Пан Віталій – комбайнер. Він збирає врожай вже багато років. Розповідає, робота хоч і важка, але йому до душі. З 7 ранку обслуговуємо комбайни, з 9 починаємо косити і до 9 вечора. Врожай непоганий. Пшениця сипе під 40 центнер, може навіть на окремих полях і більше. Так що стараємося убрати качественно. Комбайнери і жнивують, і освоюють ще одну актуальну професію – блогера. Відео для соцмереж знімають прямісінько за кермом комбайна. Отак ми працюємо, все на ходу. На
На Дніпропетровщині вже накосили понад 710 тисяч тонн озимої пшениці, більше ніж 300 тисяч тонн озимого та майже 90 тисяч ярого ячменю. Зібрали й 24 тисячі тонн гороху. Аграрії області накосили перший мільйон тонн зерна. За цим показником регіон у трійці лідерів України. Саме по нашому регіону там дуже хвилюватись нема чого. Ми зібрали на сьогоднішній день понад вже половини запланованих площ, тобто збирання йде непоганими темпами. Тут трошки дощики нам перебили збирання, але я вважаю, що дощики теж потрібні на кукурудзу, на соняшник. Дві третини зібраної української пшениці піде на експорт до країн ЄС, в Африку, Єгипет та Азію. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час у мене всі новини. Бажаю вам гарного та легкого понеділка. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!